Об'єднавчий собор, що відбувся у Києві 15 грудня, оголосив про створення в Україні Незалежної Православної Церкви. Що це означатиме для вірян, розповіли 22 грудня у прес-центрі «Чиста політика» представники духовенства. Наголосили, зокрема, на тому, що жодного насильницького відбирання храмів у Російської Церкви не буде. Коли говорили і говориться до сьогоднішнього часу, що хтось там бажає якось силоміць забирати, проливати кров, то є ті люди, які бажали б, можливо, цього, але наша церква, українська держава заявляли і заявляють до сьогоднішнього дня, що не потрібно перекладати свої думки на чужі плечі і бажати того, чого ми не бажаємо. Справді немає бажання щось у когось забирати. Владика Євстратій у свою чергу розповів про історію Української церкви, окремо зазначивши, що Московська церква фактично виділилася із Київської митрополії у середині 15 століття. Коли в 1589 році Константинопольський патріарх після 141 року невизнання все ж таки благословив буття Російської церкви як церкви з патріаршим устроєм і окремо автокефальною, то території цієї церкви були визначені в межах Московського царства. Київська митрополія не входила в склад цієї церкви. Нині ж владика Євстратій закликає бути пильними, адже російський патріархат, що, як відомо, виступає категорично проти Української незалежної церкви, за його даними, буде намагатись чинити різноманітні провокації. Щоб налякати людей, щоб налякати світове співтовариство і так далі, зробити хоч щось. І робляться оці провокації. Тому закликаю всіх розуміти це і не піддаватися ні на провокаційне якісь спонукання, під якими б гаслами вони не робилися, а інформація, яка буде надходити, що десь хтось щось захоплює і так далі, не вірити. Нагадаємо, 6 січня відбудеться вручення новообраному предстоятелю Православної церкви України Томосу про автокефалію.